Вітаю глядачів. Сьогодні прокинувся трошки раніше, ще темно на дворі, і все снігом припорошено. Так цікаво, абсолютна тиша. Ніхто не крокував, ніхто не проїжджав. Лежить тоненький, десь в 2 сантиметри, прошарок снігу. І незабаром я продовжу свою подорож. Дуже важкий. Везу фактично майже максимальний вантаж, який я можу вести. Дуже важкий екскаватор. І зараз треба буде спускатися з гори. Ну, поки я розігрію двигуна, поки я з усім цим розберусь, вже стане світло, я сподіваюся. І хочу з вами поспілкуватися трошки. Трошки я не так часто виходив в етери в останній час. І поспілкуватися хочу про декілька питань. Ну, перше питання, почнемо з кінця того, що я оголосив в етері. Перше, я хочу подякувати Ростиславу Шапошнікову за його невтомну ненависть до злочинців. Хто не знає про Ростислава, він був одним з членів команди дорожнього контролю. Вони робили відео-аудіофіксацію злочинів людей в міліцейській уніформі, потім в поліцейській уніформі, представників Міністерства внутрішніх справ, людей, які за наш кошт платників податків в Україні мешкають, да, живуть. І зобов'язані виконувати свої обов'язки. І Ростислав показував, яким саме чином вони так звано виконують свої обов'язки, да, будучи генераторами злочинів. Будемо про це розмовляти трошки. Він переїхав в Сполучені Штати Америки приблизно 3 роки тому, і він все одно продовжує доносити інформацію про ці злочини, і він офіційно звертається до Федерального бюро розслідувань, до конгресменів. Американський будь-який мешканець, навіть не обов'язково бути громадянином Сполучених Штатів Америки, може звернутися до свого конгресмена з будь-яким питанням. І він робить ці звернення, особливо, коли, наприклад, такі злочинці, як пан Аваков, наносять візит в Сполучені Штати Америки, намагаються play legitimacy, тобто гратися в легітимних якихось персонажів. В Сполучених Штатах Америки прекрасно розуміють, які ці люди корумповані. І завдяки протестам громадським, в Україні ці громадські протести, повторюю, не працюють. Людям при владі глибоко наплювати на вашу думку, або з чим ви там не погоджуєтесь, да? І вони починають брехати. Брехати вони вміють ще з початку своєї там політичної чи громадської кар'єри. Брехати вони не вважають за щось неправильне, тобто не вважають за западло, вони вам постійно брешуть. І в випадку з Голубаном брехали там всі. Ви могли побачити всіх цих підвищених і перевищених начальників поліції, які розказували, який він чесний поліцейський. Але після звернення Шапошнікова в ФБР, коли Аваков робив візит, я думаю, що йому вже було сказано, що, типу, слухай, ти бананову республіку тут не устраювай. Добре. І якщо ця людина пов'язана з тероризмом, то яким чином ти його відбілюєш і взагалі приймаєш за те, що він зробив? Що він зрадив своїх сотоваришів з цього так званого батальйону «Восток» чи що? От. І Аваков, після того, як він повернувся з цього візиту, він негайно звільнив Голубана. Все, Голубан вже у нас нечесний поліцейський. Вже була зроблена заява, що Аваков визнав, що Голубан був в складі терористичного підрозділу сепаратистів під назвою «Восток». Розумієте, як швидко
Да? Матрьошки в них відкриваються. А. Далі, хто там починає розказувати про Порошенка, там Порошенка нічого не краде, Порошенко там це все інше покрали, Порошенко армію створив. Я думаю, що це останнє розслідування журналістське, звісно, воно спонсоровано, щоб ви розуміли, це спонсорує Радіо Свобода, Вільна Європа. Спонсорство, ці гранти на діяльність журналістів йдуть з Європи, хто цього не знає, йдуть з країн НАТО, хто цього не знає, і цих журналістів бояться щось їм зробити. Тому же Бігусу, тому же, коли цим займався, як його, ГНАП, їм бояться щось зробити. Їх би давно вже вбили, якби це був хтось інший. Ці журналісти бояться чіпати, тому що вони під контролем фінансовим, да, і ідеологічним з боку європейських агентств антикорупційних, щоб ви це розуміли. Це абсолютно легітимна діяльність, це називається investigative journalism, і після Майдану вже вирішили серйозно за це братися, і тому існує в Україні декілька проєктів, спонсорованих Євросоюзом, відносно американських фондів я не впевнений, не знаю, але також під наглядом Сполучених Штатів Америки це відбувається. І цих журналістів чіпати, це означає, що полетить просто голова. Тому їх бояться чіпати і ненавидять, і ці журналісти роблять безпреділ журналістський. Да, вони, ну, в якому сенсі, в хорошому сенсі слова, вони і справді докопуються до всього, розслідують. І яким чином в них є такі можливості? Тому що їм сприяють політики західних країн, які мають доступ до розвідної інформації. Вони мають доступ, насамперед, до фінансової інформації, плюс ще працює, скажімо так, агентура цих журналістів в Україні. І тому вони роблять такі досить гучні розслідування. Відносно Порошенка, пояснюю ще раз, це лише наслідки. Це наслідки вашої байдужості, вашої тупості, вашої обмеженості, що треба, ой, голосувати, бо він хазяїн хороший, бо він же грошей набрав, то він про гроші думати не буде. В нього зачіска гарна, він англійською мовою розмовляє. При цьому абсолютно ніхто не обговорював те, що людина 15 років збагачувалася, користуючись коридорами влади. Чомусь ніхто про це не казав. Хтось там щось, деякі самі розумні казали, що ця людина стояла у джерел партії регіонів, один з архітекторів, да, створення цієї політичного альянсу, чи що це таке було. Розумієте? Потім щось почали, через рік президентство цієї людини, вибачте, приїхав емігрант, один з емігрантів, представник діаспори української, да, в Сполучених Штатах Америки, Рустам Ташбаєв, вийшов і сказав: люди, ну давайте, ну слухайте, ну це брехло, ну давайте хоча б, хай прозвітується, падло головати. Що за год президентства він зробив корисно? Вони ж зараз ходять всі, і Яніна Соколова з усіма її талантами, і цей, як його, Полтава Андрій, да, вони вже на телебаченні зустрічаються і обговорюють поняття про те, що всі зрадофіли, да, там, як там не буду це слово казати, да, що всі кажуть про те, як погано, і при цьому не хочуть казати про досягнення. Шановні полуфабрикати, Полтава, Яніна, ви полуфабрикати. Не тому, що ви не талановиті люди. На фоні вати ви генії. На фоні сучасної людини, сучасно розвинутого суспільства, ви полуфабрикати. Чому? Тому що у вас, якщо маленька брехня, то це не є брехня. Ось чому ваша полуфабрикатність. У вас, ви не розумієте, що по політику судять по його запарам. По тому, що він зробив не так, а не по тому, що він зробив так. Бо що він зробив так, це
як хтось правильно на Фейсбуці написав, то це все одно, що стати на коліна і дякувати банкомат за те, що банкомат, до того ж за відсоток ще якийсь, да, за комісійні, дав вам ваші власні гроші. От що це таке. Це фетиш, це розумове схиблення. Чи ми не знаємо, що Росія погана? Ми знаємо, що Росія погана. І це навіть неправильно, я кажу. Уряд Росії є поганим. Кремль є генератором вбивства багатьох людей на протязі багатьох, я не знаю, десятиріч, сторіч може. Розумієте? Но зводити життя українців лише й виключно до того, яка погана Росія, полуфабрикати не розуміють, що цього недостатньо для того, щоб українці жили краще. В Росії, до речі, хто не знає, в 3 рази вищий рівень життя. В Росії, хто цього не знає, розбудована архітектура, інфраструктура. В Росії розбудовані шляхи, як це не дивно, да? І вони за світовими стандартами. Нещодавно мені в Ютубі потрапилася людина, росіянин, москвич, молодий хлопець, це вже покоління міленіумс, тобто люди, які народилися там, я не знаю, в 2000 році, да? В 98 році. Тобто, коли вже, якби... 20-те сторіччя, да, мінялося на 21-те сторіччя. Їх називають міленіумс. І він сказав, я не буду казати про політику, але я хочу розказати про свої подорожі до України, і я хочу порівняти Росію і Україну. Він розказував, що Україна дуже лісова, виїжджаєш з будь-якого міста, і по трасі ліси, а в Росії там все повирубано. Які красиві українки, він розказував, що, боже, там такі, там в метро їдеш, такі дівчата сидять, що таке в Москві не побачиш. Що більше, він каже, слов'янських облич в Україні. Люди більш доброзичливі. Не бачив, каже, скільки не дивився, спеціально продивлявся там і на Майдані, і все, якісь фанатиків, там, нацистів, нічого цього, каже, не бачив. Ну, я розумію, що по телебаченню. І він каже різницю. Він каже, українці, вони дивляться телебачення, але вони пропускають все через свої фільтри. Вони дуже чітко відчувають брехню, українці, і вони все ж таки шифрують цю брехню, він каже. Росіяни, ми, каже, ми просто тупо віримо всьому, що каже телевізор. Все. Все, що телебачення каже, ми тупо це сприймаємо як факт. Оце, каже, в нас цього нема. І відносно шляхи, він сказав. Каже, в Україні я ніколи не бачив, щоб ремонтувався шлях так, як він ремонтується в Росії. А в Росії, як я з його слів, зрозумів, він ремонтується, ну так, як він ремонтується в Сполучених Штатах Америки. Тобто, він каже, наганяється сотні одиниць техніки. Наганяється там, я не знаю, десятки цих самосвалів з асфальтом. Да? 150 робітників. 300 начальників, бо в Росії на одного робітника 2 начальника повинно бути. Ну все ж таки, я маю на увазі, що маса народу збирається для того, щоб поремонтувати якусь ділянку дороги. Він каже, в Україні я ніколи не бачив більше 4 робітників в цих помаранчевих жилетках, да, і якийсь там маленький тракторець чи щось з якимсь там, і оце вони блінчиками, він каже, вони блінчиками ремонтують. Оце блінчиками все це життя. І розказувати, яка погана Росія, та поставте вже крапку на цьому. Пані Яніна, ми знаємо, що Росія погана. Хоча, повторюю, я узагальнюю, я неправильно кажу. Погане російське населення, яке допускає, продовжує, після всього, що цей російський народ і інші їх сусіди потерпіли за останні як мінімум 200 років, вже треба було стати розумними, а вони розумними не стали. І вони допускають таких, як Путін, вони допускають, щоб набити холодильник за рахунок брехні, за рахунок агресії, за рахунок того. Ми це все знаємо. Повторювати це на 5-му році анексії Криму, це вже набридає. Ви вже робите зовсім... іншу роботу. Ви робите, як це сказати, протилежну дію тепер. Бо люди починають відчувати брехню. І я не є захисником Росії. Повторюю, я ненавиджу цей імперський устрій. Я ненавиджу цей необільшовизм.
Я ненавиджу їх поліцію, яка шманає людей на кожному кутку. Це теж цей блогер розказував, що українська поліція якось ще ходить там туди-сюди, а в Росії ти щось занадто худий чи занадто товстий, вже придивіться документи, да, вже там все перевіряють. Yeah. І коли ви, там цей Полтава, да, і Яніна Соколова, да, з усіма, повторюю, вашими талантами, ви вату можете розчавити красавці. Но більше ви краще не знаєте. Ви кращого життя не знаєте. І ви починаєте про Порошенка розказувати. Ой, всі кажуть, яке щось там погане, і ніхто при цьому не каже, що є хороше. А політика, ви не розумієте, стандарти оцінки політика. Політика судять по скандалам. Політика судить по тому, що він зробив погано. Так от, відносно вашого патрона Петра Порошенка, це не мої слова, це слова західних аналітиків, західних політиків, які базуються на донесеннях західної розвідки. Може, для вас це не авторитет? Ну, що для вас авторитет? Для вас, я знаю, Петя Порошенко авторитет. А для мене ці люди авторитетні. Чому? Тому що я знаю, як ці люди, як їх готують, як їх навчають. Це висококомпетентні люди. Американські політики і американські розвідники. І аналітики. Як державні, так і приватного сектору. У нас є багато аналітиків. Легальних, справжніх, розумних. І вони всі кажуть. Я про це озвучив в своєму етері, не знаю, рік тому, півтора року тому, що раніше вся ваша корупція українська, суперзбагачення так зване, відбувалася в енергетичному секторі. Но тепер під тиском суспільства, під тиском там аудитів, під тиском МВФ та іншого, там вже не получається так, як було раніше. Повторюю, там є корупція, там є корупційна складова тих же тарифів, наприклад, да? Там давайте ми ренту собі таку зробимо, давайте ми це таке зробимо, бо у вас, ну, монополія, у вас немає справжньої конкурентності там. От, і закони не прийняті і не працюють. Ну, то вже друге питання. Ну, коли це все стало занадто наявним, щоб там грабувати український народ, у вигляді чого грабується український народ? З українського народу беруться драконівські податки. Податки в Україні, повторюю, якщо їх порахувати, цю візантійську заплутану систему, то получиться так, що якщо ти бізнесмен, да, ти щось створив, ти створив робочі місця, да, ти створив прибуткову вартість чи додаткову цінність продукту. Я не знаю, як правильно термінологію цю застосувати. Ну, ви розумієте, що я маю на увазі. Ви взяли шматок дерева, і цей шматок дерева перетворили в щось, якусь частину будинку, да, або якусь там художню витвір, да, що воно має тепер нову цінність. Ви сплачуєте зарплату робочим, да, ви перепродаєте цей продукт на ринку, звісно, да? І з цього ви повинні платити податки. Податки, які ви заплатите, якщо ви середня людина, я не кажу якийсь олігарх, чи якийсь там повністю якийсь бідна людина, ви заплатите, якщо всю цю запутану систему порахувати, 55% того, що ви заробили, більше половини ви віддасте державі. Це є драконівські податки, це є метод, один з методів грабунку населення, бо цим населення тримають в бідноті. Ви не можете, як вам сказати, ви не можете розкрутитися, ви не можете зібрати гроші легальним законним засобом. Тоді про що думки з'являються? Тоді з'являються думки про те, як би або десь сховати податки, не показати, що є незаконним, правильно? Ну, люди змушені це робити. Або знайти якийсь інший метод збагачення, наприклад, комусь дати хабар, якийсь відкат, і там прокуратура закриє очі, там за тобою ніхто не прийде, там ти щось приховаєш, і страждає хто? Страждає все одно держбюджет. Да? Держбюджет, який повинен начебто наповнюватися такими драконівськими суперподатками, він насправді отримує набагато менше, ніж людям дали би чесно віддавати 20%. От віддай 20% чесно,
80% Литви. І в бюджеті було б грошей більше, подумайте. І в бюджеті було б більше грошей. Не тим, що одна людина дала б більше. Ні, одна людина дала б менше. Но цих людей, які чесно дають, стало б не 3, а 30. Ось в чому справа. Ось за рахунок чого наповнюється бюджет. Зрозуміло? І повертаючись до цього бюджету, навіть коли він наповнюється таким драконовським засобом, то як вкрасти у людей ці гроші? Я вам скажу, як вкрасти у людей гроші, коли ви є державним діячем в Україні. Напишіть, поставте під грифом «державна таємниця». І все, і крадіть, що хочете. Поставте «державна таємниця». Замість того, щоб запровадити економічні реформи і зробити військовий сектор приватним, який буде між собою кожна фірма конкурувати, де можна створити найкращий літак, найкращий танк, найкращу ракету тим, що приватні фірми, так, їм треба буде підписувати про секретність, режими вводити особливі на своїй території, там відбір працівників. Але це все працює. По всьому світові розвитому це працює. Не треба кликати знову якісь лідери комуністичної партії і створювати якесь КДБ, або реінкарнувати його. Хоча СБУ є як КДБ. Бігає за своїми власними громадянами, і допитує їх, чи ви проти уряду, чи ви проти цього устрою. Та всі проти цього устрою, дебільного. Всі проти цього устрою, який грабує в податках, а потім ще податки, які збирає, ще грабує під грифом державної таємниці. Звісно, що всі проти цього. Зрозуміло? І про це я сказав десь півтора року тому. Я сказав, що американські політики на фундація аналізу, да, на обґрунтуванні там розвідданих. Вони сказали, що корупція перенеслась в оборонний сектор, де ніхто не може її проконтролювати, зробити аудит, зробити навіть розслідування якесь, да, чи ще щось, тому що це все під грифом державної таємниці, і все, і туди ніхто не пролазить. І що ми бачимо? Керівників Укроборонпрома в цьому задіяних. Без президента таке питання не вирішується в Україні, хто не знає, бо царьок є царьок. В них все залишилось, як в Візантії воно було. Є візантійський імператор, як це без нього? Зрозуміло? І всі ці державні діячі супер збагачуються. З Росією їм справу мати, ще з кимось, їм по барабану. В них нема ніяких моральних устоїв. В них нічого цього нема. Мене дивує не це. Мене дивує, чому я про це зараз навіть розказую. Чому я про це говорю. Чому? Тому що вам це дуже цікаво, да, може. Ви зараз всі це все обговорюєте бурхливо. Да. Батьківщина одразу схопилася за можливість почати процедуру імпічмента. А до цього де ви були? Півтора року тому я сказав, з вас крадуть шалені гроші, використовуючи гриф «державна таємниця». В оборонсекторі. Про це давно всі сказали американські політики, що саме там відбувається найстрашніший пограбунок української нації. Замість цього я чую, ну от зупинили Росію, Порошенко зупинив, армію розбудували. Не було ж армії, от взяли її з волонтерами і розбудували її. Що розбудували? Яку армію? Оцих нещасних 5 бригад, жодної дивізії немає навіть. Це ви називаєте армію? Де людей незрозуміло, як годують, незрозуміло, який вишкіл. Якщо, вибачте, правосіки не прийдуть і порядок не наведуть, або якийсь добровольчий батальйон, в якому старенькі дідусі зібралися, які 200 метрів пробіжати не можуть. І вони, якщо своєю мужністю, самовідданістю порядок не наведуть, то ці ЗСУ частини просто знімаються і тікають, і полковники, і генерали попередили усіх. На що ви мені розказуєте, яку побудували армію? Подивіться на цих моряків, як вони лапки підняли в тому нейтральних водах або водах України. Що то за води були? Про що розказувати? І тепер ви всі, ой, запчастини брали з Росії, ой, ставили на техніку, ой, залежали від агресора, боєздатність залежала. Ну да, да, державна зрада, а як ви думали? А чому я проти Порошенка? А чому я заявив, що Порошенко – це негідник в 15-му році? Тому що я побачив людину, який на Україну плювати,
Він українець лише тоді, коли він українцем може продати рошенки, або щось там втулити, або щось в них красти. Тоді він, вибачте, нев'їбенний українець, да? Він переходить на українську мову, хоча спілкується своєю сім'єю і ближайшим оточенням російською мовою, хто цього не знає. І коли він трошки підіп'є, то в нього ці русізми починають лізти з нього, бо ну, вже нема сил, знаєте, у п'яного мозку стримуватися. Отаке от президенто. Ель президенто таке в Україні, розумієте? Ну, зрозуміло, що зараз інші, хто... Ну, в Україні як працює? Хтось біля корита, а хтось кружляє. І ті, хто кружляють, вони роблять вигляд демократії, да? Сенсаційні заяви, начебто демократичні процеси, того ж імпічменту і все таке інше. Ну, все це повинно люди давно вже були зрозуміти. Давно треба було зрозуміти, що це круговорот, да, цих якби речовин в природі, да, в українському політичному середовищі. І ніяк його не позбавитися. Як його можна позбавитися? Його можна позбавитися, коли ви перестанете грати за їхніми правилами. Коли ви перестанете сплачувати розтаможку, про євробляхи дуже багато розказують. Шановні, поважні і не дуже громадяни України, які розказують про євробляхи, які євробляхери погані, що вони хочуть порушувати закон. Тот же Ростик Шапошенко, з усім моїм повагою, він вважає їх щось там, ну, щось йому не подобається. Шановні, якщо машина коштує 3 тисячі доларів і за неї треба 5 тисяч доларів розмитнення заплатити, то вибачте мене, якщо я таке зроблю і заплачу, я буду відчувати себе якимось неповноцінною людиною. Ну, в мене такі думки з цього приводу. Я люблю автомобілі, в мене їх було багато. Всі їх, безвиключно, я заробив завжди. На всі їх було, в мене більш 50 автомобілів за моє життя, я нещодавно порахував. Виключно на всі я заробив свою власну працю. Коли в мене не було грошей, і, до речі, це перший був мій мотив, чого я поїхав за кордон, я поїхав в Німеччину. Молодою людиною, мені було 23 роки, я поїхав, бо я хотів купити собі BMW троєчку 15-річну за 400 марок. Щоб цих 400 марок зібрати, я пішов і копав в басейні в Західному Берліні, куди екскаватор не може проїхати, там два робочих, да, з Радянського Союзу колишнього, брали лопати і викапували цей 20 кубов басейн за 2 дуби. Розуміло? Пахав як нігер на плантаціях, но BMW придбав. І в мене було більш ніж 50 машин. І я на всі ці машини заробив свою власну працю. І потім прийшов момент, коли я зрозумів, що це не є якоюсь розкішю, що автомобіль – це як зубна щітка, це як взуття, пара взуття. Ви ж не ходите босами. Такий автомобіль потрібен сучасній людині будь-якій. Як можна жити без автомобіля? Скажіть мені! 80% населення України не мають автомобіля. Як ви живете без автомобіля? Які ви вільні люди? Про яку свободу ви кажете? У вас немає свободи пересування. У вас немає свободи пересування. Я їду з Києва в Бориспіль, на Харківський ставав, навіть казав, грошей не треба, я вас так відвезу. Черга людей стоїть на попутки і черга людей на ці... Яких? Маршрутки. Цим держава повинна займатися. Державі вигідно, щоб ці люди жили навколо Києва, в Київ їхали на роботу, робили продукт, який є частиною валового національного продукту. Хто це не розуміє? Країна від цього багатіє. А люди стоять годину в черзі. Це вкрадений час у держави. Держава повинна забезпечити. Держава не може забезпечити. Розумієте? Як ви живете без автомобілів? І ці люди, 80% населення котрих навіть не має автомобіля, не може собі дозволити, ходять і розказують про розмитнення, про євробляхери, які вони погані. Та які ви що? Яке це не розмитнення, це пограбунок. Це пограбунок. Я принципово його ніколи платити не буду. Мені треба машина, ну добре, мені легше, дай американський громадянин, я приїхав
все одно. Я його сплачувати не буду принципово. Другий раз я завів свою машину, вони мені вже як американського громадянина не дозволили, бо Наливайченко мені лупанув штамп паспорт. Що я поганий американець, і мені не можна 5 років їжджати в Україну як американського громадянина. То я вимушений був їхати як український громадянин. І що вони мені дали? Вони кажуть, ну 10 днів транзит. Я кажу, який транзит? Я через 5 днів улітаю на півроку, мене не буде. Ви що? Є якийсь в мене вихід, як у українського громадянина, вирішити це питання? Вони кажуть, ні, ніякого виходу нема. А, ну добре, то я продав її на запчастини, віддав. Забирайте, люди, добре. BMW X5. В прекрасному стані, за резони. Розбирайте на колеса, на гвинтики, на що хочете. Мені все одно. Що я можу зробити? Ідіотські закони. Тобто, якщо я українець, я не можу мати цю машину. Я не можу собі дозволити її мати за подвійну ціну. Де таке бачено? Сама бідна країна Європи, автівка, щоб вдягнути державні номери, повинна коштувати в два рази дорожче, ніж в сусідній країні. В Польщі, там, в Білорусі, там, в Літві чи ще десь. Це що за знущання? Ну, люди, полуфабрикати, вважаються нормальним, бо так вони вважають, повинен наповнюватися державний бюджет. Які полуфабрикати, яких вони захищають, все одно розворують. Розумієте? Тому, повертаючись, да, мене трошки занесло розмитнення, повертаючись до теми, тому нічого не зміниться в країні, поки ви не перестанете жити за їхніми правилами. Перестаньте жити за їхніми правилами. Гуртуйтесь. І отут у нас починається проблема. Всі кричать про те, що треба об'єднуватися. Пам'ятаєте, да? Всі ці 5 років після Майдану. Ну, багатьом образливо, багатьом нормальним, не дуже, ну, майже всім людям не байдужим, дуже образливо те, що Майдани, жертви Майдану були даремними. Повторюю, жертви Майдану були даремними, де-факто, на сьогоднішній день. Не треба розказувати про здобутки, ніяких здобутків немає. Ніяких. Незалежність, вона була дана на халяву. Тим, що росіяни хотіли вхопити своє, та ще й золотий запас Радянського Союзу. Що вони й зробили? А українців залишили з дулею, з маком. Да? Купони, да? Гіперінфляція, пам'ятаєте це? Да. Нічого, ніяких здобутків нема, і жертви були даремними. І оце саме страшне. І багатьом людям, звісно, образливо. І багато людей хотіло би, може, навіть повторити Майдан, але вже з якимись, якби, більш відчутими наслідками. Да? Вже розуміючи, що не просто треба прогнати президента чергового, а саме змінити систему. І багато людей каже про те, що Майдан стояв за те, щоб змінити систему. Але люди були настільки слабенькі, ні, не волею, не духом. Люди йшли з відкритими очами на кулі, з дерев'яними щитами. Це забути неможливо і, ну, ганьба тому, хто це забуде. Не в тому справа. А справа в тому, що відносно того, щоб зробити мужній вчинок, люди це могли зробити. А от що робити з наслідками, да? Що робити з досягненнями, що зробити з владою, коли вона опинилась фактично в людських руках, люди не знали. Люди не знали, що почалося. Почалося той дитячий синдром, який я спостерігаю сьогодні, і проти котрого я хочу в цьому етері вас застережити. Синдром створення штучного ворога. Є один величезний недолік українців, який я спостерігаю багато років, котрий я вже якби озвучував, і я повторюю ще раз. У вас з толерантністю все навпаки. Навпаки, з догори цапки, розумієте? Тобто це є, до речі, наслідком ірраціональності вашої системи освіти. Тобто тієї ірраціональності, яку вам в голову заклала система освіти, традиції, спілкування. Да? Ви побачили, як інші люди роблять, робите також. Це треба зламати, це треба знищити, цього треба позбавитися. Що саме? Яка ірраціональність? Що у вас до гори цапки? Толерантність. До справжніх ворогів ви занадто толерантні. До тих, хто є не ворогом вам, а просто вашим співгромадянином. Може він думає трошки по-інакше. Може в нього звички якісь такі, що вас дратують. До нього у вас толерантність нульова. І що, якби, яке явище
при цьому відбувається? Відбувається явище створення ворогів. Давайте розглянемо нещодавний випадок, коли Іван Бубенчик, да, ну, я побачив, що людина не відповідає. І я спокійно сказав, це політична організація, прозора, да, на всю країну, на весь світ наша організація є прозорою. І я сказав, я вважаю, що ця людина за моральними стандартами не відповідає високим вимогам для кандидата. Яка реакція була людей одразу? Одразу люди поділилися на два табори. Ворожуючих. Ворожуючих до того, що одна частина побігла в СБУ стучати на своїх побратимів та посестер. Писати ксіви про те, що це терористична організація озброєна збирається, яка збирається захоплювати силою владу в Україні. Ну, придумати треба ж було саме страшне для того, щоб якби реакція була від влади. Правильно? Ось до чого ця ненависть людей доводить. І зараз в нас в такому масштабі може не відбувається, але продовжує відбуватися. У мене питання до легіонерів, до учасників руху. Ви чого одне з одного робите собі ворогів? Вам що, ворогів мало? Ви з Голубаном розібралися вже? З Сєпаром Галімом, який вдяг поліцейську форму? Ні, ви нічого не зробили ще. Ви з Порошенко розібралися, який у вас краде мільйони, якщо не мільярди гривень? Нічого ви не зробили. Ви з Аваковим розібралися? Ні. Ви з вбивцями Майдану розібралися? Частина, невеличка частина втекла в Росію. Більша частина залишилася в Україні. Ви з ними розібралися хоч одним? Ні. Ви розібралися з бойками, вілкулами, там. Оце єдине, що Добкіну хтось дав, цей Саша, як його, Кравченко на суді. Ну це ще не розбори, це таке, йому там до ваших попиці раз отримав, це нічого. Ви це зробили вже? Ні. А чого ж ви одне з одним чубитеся? Чого ви нагнітаєте? Чого ви це робите? Я вам пояснюю, чого ви це робите. Бо ви, як маленькі діти, у вас розум маленьких дітей. Що робить маленька дитина, коли її справжній ворог, да, справжній ворог в школі, справжній образник, займається так званим булінгом. Що таке булінг? Да? Це коли на дитину наїжджають в школі, в коридорі, коли ніхто не бачить, там вчителя не бачить, да, там завуч повз не проходить, батьки не бачать. І цю дитину в угол кудись там, в куток прижимають і знущаються над цією дитиною, забирають гроші, там дріб'язок, да, що на обід, там, чи ще бутерброда можуть якогось забрати. Оце називається булінг. Оце справжній ворог. Що відбувається з цією дитиною, коли вона безсила щось зробити про цього ворога? Вона коли додому приходить, і батьки починають цю дитину питати, намагаючись цій дитині, батьки, серцем, душею, якось підтримати, якось допомогти, ця дитина починає кричати на них, плакатися, навіть обзивати, біжить в свою кімнату, грюкає дверями, отаку поведінку демонструє, агресивно. Агресивно. Дитина з цих батьків своїх робить ворогів. Чому? Бо справжньому ворогу вона нічого зробити не може. Оце у вас синдром. Ви не можете побороти справжніх ворогів, то ви штучно собі придумуєте ворогів, як це зробила тоді Дашкевич, Мобіло, Старовєров. Люди отримали, хто з них, наприклад, ту Мобіло взагалі ніхто не чіпав. Дашкевич отримала зауваження, що вона не дуже себе чесно поводить з людськими грошами. А Старовєров отримав зауваження, що він росіян братським народом називає. І йому було сказано, що в наших лавах ця ідеологія неприпустима. Тому давай прощатися по-хорошому. І ще й подякували йому за його внесок в підготовку деяких документів для Конгресу. Що ці люди перетворилось? Страшенних ворогів. Вони ворожу таку. Вони забули про все. Вони забули, чого вони їхали на Конгрес. Вони забули про всі свої попередні етери, заяви, там, пости про те, яка це ворожа влада, як цю ворожу владу треба заарештувати, розстріляти, повісити, да, щось зробити з цього приводу, що всім треба об'єднуватися для цього. Да, що всім треба. Вони про все це забули. Вони знайшли собі ворога, ну, Ташбаєва, да, там Старовєров придумав, що Ташбаєв аферіст і збирає купу грошей з людей.
на рахунки, які давно закриті і не існують фактично. Да? Дашкевич просто, я не знаю, що вона там, мобіла, те, щось собі, і все попридумали, побігли в СБУ, побігли. Ну про що казати, син упівця, людина, яка розказувала, що він син, не просто онук навіть, а син його батька був в лавах УПА, пішов стукачити. То про що казати? Ось до якого екстриму доходять люди. І в мене до вас питання. Чого ви знаходите собі ворогів в наших лавах? У нас всі люди різні. Сприймайте це адекватно. У нас різні люди. І це цілком нормально. Ви що хотіли, щоб українське суспільство було, складалося з усіх якихось клонів, цих зіркових війн голівудських чи що? Що всі однакові, да? Ні, люди різні. У людей думки відрізняються, у людей звички відрізняються, деякі звички нас так можуть бісити. Тому з такою людиною треба налагоджувати насамперед діалог, комунікації. У вас комунікаціями дуже погано. Вас цікавлять деякі комунікації лише, а як Рустам дізнався? Як Бубенчика цікавило, а як це Ташбаєв дізнався, що мій син рукавички купив на народні гроші, тактичні рукавички, да? В магазині, де недешево вони коштують. Чи Бунчужного зараз, наприклад, Бунчужного 3-го легіону цікавить, а яким чином Ташбаєв дізнався, як наші збори проходили, чи ще щось. Ось що цікавить маленьких п'ятирічних дітей. П'ятирічних дітей не цікавить, що ой, та ці рукавички, мабуть, не треба було купляти, це не етично трошки. Ці ж гроші все ж таки на заставу збираються. Або на предвиборчу діяльність, а не на рукавички. Ви, може, там ще і гармати, може, джавеліни ще купити на народні гроші, бо захисника народу треба захищати. А. І, може, Бунчужному 3-го легіону треба зосередитися, зачекайте, чому я взагалі отримав зауваження, чому я отримав пропозицію або залишатися в лавах, або йти. Бо якщо щось дуже розходиться, то не треба в лавах бути, треба йти. Як то кажуть, на вільні хліба, кудись в іншу, в якесь інше політичне середовище. Чомусь людина думає не про це, людина думає, а звідки Ташбаєв дізнався? Ташбаєв, запам'ятайте, знає все, крапка, давайте не будемо про це. І хто там цікавиться, до речі, відеоматеріалів, зборів перших, а потім других, я достатньо інформований. 3-го легіону я ніколи не бачив, бо в мене немає часу їх навіть дивитися. Я вам так скажу. Я їх не бачив, не продивлявся. Я не сижу, як там Порошенко в Фейсбуці сидить і дивиться, хто там що сказав. Я цього не... Я за цим не слідкую. Є розбудована Служба безпеки, хто цього не розуміє. Є люди небайдужі. У нас, повторюю, прозора організація. І якщо хтось хибить, ми ніколи не рубаємо голови. Ми завжди вивчаємо, що сталося спочатку, щоб людину просто так, ну, не звинувачувати в чому, чому вона може не винна. Це дуже страшний, якби, ну, помилка. І завжди людині ставиться вибір, пропозиція. Людині ставиться пропозиція, людина робить свій вибір. От і все. І це нормально. І якщо це комусь не подобається, і хтось починає шукати якийсь там стукачів, да, чи ще щось, ну це смішно. Це просто смішно в суспільстві, де кожен другий стукач щось казати про стукачів. Це просто смішно. Слідкуйте за своїми етичними нормами. Слідкуйте за своєю поведінкою. Статут прочитайте. Я дізнаюсь, що Бунчужний 3-го легіону призначений, я вже не знаю, як давно на цю посаду, статут уже одного разу не читав. Ви що? Ви куди прийшли? Треба не лінуватися, може? Треба якось, ну, хоча б ознайомитися і зрозуміти, куди ви потрапили. Камінь, наприклад, зрозумів одразу. Він заявив, що я не буду з організацією, яка проти прямого народовладдя. Ну, він не зрозумів правильно. Він вирішив, що Конгрес не є засобом прямого народовладдя. Він вирішив, що це повинно бути, як пропонує пан Любарець, да, народне віче. Всі зібралися, покричали, розійшлися по домам і щось вирішилось. Ну, кожного свій рівень розвитку. Розумієте? Не робіть собі ворогів в наших лавах. Будь ласка, не створюйте.
Розберіться з ворогами зовнішніми. Якщо щось не так, існує служба безпеки, існує служба людських ресурсів. В статуті все написано, його треба прочитати. Якщо ви його не читали, то звісно, що ви будете вигадувати якісь нові форми менеджменту організації. Звісно, ви будете використовувати, що до чого вас привчили. Я пояснюю всім, безвиключно, не тільки бунчужному 3-му легіону, я всім пояснюю, до чого вас привчили. До чуток, до пліток, до безкінечного з'ясування між собою відносин, до заздрощів і до того, що треба всім продемонструвати, що я саме розумний, що я тут себе велике. Забувайте про ці погані звички. Їх вам прищепили більшовики і їх прихвостні у вигляді вчителів, мусорів, там, кого завгодно. Для того, щоб ви не мали здатність об'єднатися. Будь ласка, фокусуйтеся на роботі. І роботою є створення могутньої національної народної організації. Коли вона набере силу, тоді на неї звернуть увагу також ті з-за кордону західного, щоб, а то хтось ще придумає якусь Росію чи Білорусь, політики та фінансові круги, тоді така організація отримає підтримку, в тому числі і фінансову, хто цього не розуміє. І тоді така організація зможе взяти на себе відповідальність за подальший розвиток історії України. А поки що, на сьогоднішній день, це стадо баранів, це купка дитячого садку, 5-річних хлопчиків та дівчат, які одне одного ображають, одне одного роблять одне з одного ворогів, одне з одним ведуть безкінечні розбори. Що ви своїм онукам залишите? Що ви своїм онукам будете розказувати? Як ви розбиралися з Танією Дашкевич там, чи з Іваном Бубенчиком? І у вас не було часу на те, щоб побороти причини, наслідки, з якими тепер ви онукам своїм запропонуєте жити. А це відсутність доріг, відсутність інфраструктури, повна гуманітарна катастрофа. Банківські операції, яких не існує на Заході. Ніхто не бере комісійне за те, що ти там гроші туди-сюди перевів. Ніхто не бере комісійне. Це контролює держава. Держава стримує банки від супернабутків. У вас монополія, у вас все нормально, відкатик занесли і все. І ваші грошики, щоб самому собі покласти, перевести, треба комісійне заплатити. Про ваші іпотеки я взагалі мовчу, що там у вас твориться. У вас немає банківської системи, справжньої, такої, яка рухає світову економіку. У вас багато чого ще немає. І цього не буде, якщо ви своє життя витратите на свої оці кугуцькі розбори. Скільки можна розбиратися? Скільки б тобі не було років? Старшого віку, молодшого, тобі зробили зауваження? Все, сприйми це як зауваження. Перше, про що ти повинен думати, не хто тебе здав, як Ташбаєв там, чи Служба безпеки про щось дізналися. А перше, про що ти повинен думати, а чого я взагалі таке зауваження отримав? Що я зробив не так? А якщо ж ти нарцис, який все робить завжди правильно, ну тоді вибач, тоді буде дуже важко і в майбутньому. Не робіть собі ворогів. Не проводьте своїх власних розслідувань. Ви дуже погані Шерлоки Холмси. Ви дуже погані слідчі. Ви не навчені цьому. Ви не змогли попередити суспільство про те, що буде відбуватися анексія Криму. Ось які ви... Ви нічого не могли передбачити, ви нічого не могли прорахувати. Ви тільки кидаєте якісь закидони такі, як якась там Ванда, да? І може вискочить, може воно підтвердиться, тоді я буду дуже розумний. Перестаньте займатися цією маячнею. Самовдосконалюйтеся і перестаньте навколо себе робити ворогів. Пані Трушкіна, з усією повагою до вашої діяльності в наших лавах, ну не можна таку лексику застосовувати до
своїх посестер. Ну не можна. Ну ви цим себе принижуєте, їх принижуєте. Пані Валентина Трушкіна, будь ласка, роблю вам зауваження. Не ганьбіться, не робіть поведінку, яка недостойна легіонера. Все можна людям довести досить поважними висловами. Дуже ввічливими висловами людину можна так на місце поставити, що ще краще буде, ніж щось там кричати, хто яка підстілка, да, я вас там буду все життя знищувала і знищувати. Ну це недостойно. Такі от справи. Вчора вийшли нотаріуси на протести, до кінця так і здулися, ніхто до них не вийшов. А який нотаріус? Вже нотаріусом погано живеться в цій країні. Ну, таке буває. Вже нотаріуси вийшли на протести. Ви знаєте, як працює нотаріус в Сполучених Штатах Америки? Нотаріус, як правило, не може... Ну, нотаріальні... послуги, вони не приносять стільки грошей, щоб людина могла за цей рахунок жити. Тому нотаріусів, як у вас, в Сполучених Штатах немає. В Сполучених Штатах є люди, які можуть, якби здали якийсь там маленький екзамен і отримали ліцензію на те, щоб займатися нотаріальною діяльністю. Робота нотаріуса полягає виключно в одній функції. В одній функції. Нотаріус завіряє те, що підпис, який в документі поставила людина, саме є цією людиною. Все. Крапка. Тобто він бере, перевіряє його водійське посвідчення, або паспорт, або що там у людини є, і в присутності нотаріуса ставиться підпис під якимось важливим документом. Да? Або це заповіт, або це якась купча, або довіреність, або ще щось, розумієте, да? І нотаріус ставить свій штамп, там прописано, коли його ліцензія закінчується, вона надається, як правило, на 2 роки, її треба поновлювати кожні 2 роки, і він вносить свій журнал, який в нього знаходиться в нотаріальній конторі, так званій, да? Ну, немає нотаріальної контори, як правило. Нотаріальні дії хто робить? Нотаріальні дії роблять агенти по нерухомості. Бо це зручно, бо дуже часто треба щось завірити, да, і при цьому щось продається, вони це роблять. Банківські служащі роблять, наприклад. І нотаріальна завіреність, вона державою обмежена, скільки це коштує. В Аризоні це коштує $2. Будь-яка нотаріальна, що мені треба нотаріально завірити, мою підпис під якоюсь бумагою. Наприклад, якщо я захочу продати машину або мотоцикл, або хату, я візьму тайтл, це документ, який право власності, да, моє ім'я там вписано, і позаду, якщо його перевернути, там починаються строчки, що я його хочу продати, да, і там я повинен розписатися, ще не вписавши навіть ім'я покупця. Це нікого не цікавить, бо може сьогодні один, завтра другий. Но щоб я його міг продати, я підписую, но підписую в присутності нотаріуса. Нотаріус є там, де номери на машину, наприклад, отримати. Вони пропонують також нотаріальні послуги. Це є додаткова послуга. Нема нотаріуса, що от ти ким працюєш, я працюю нотаріусом. Нема такого. Бо за $2 за нотаріальне завірення не проживеш. Зрозуміло? І все в них працює. І все відбувається нормально. А в своєму банку, в мене рахунки в 2 банках різних, да? В своєму банку, якщо в мене там рахунок, якщо я клієнт цього банка, нотаріальні послуги здійсняються безкоштовно. Я прийшов, кажу, ось в мене тайтл, я хочу мотоцикла продати, мені треба нотаріально завірити мою підпис, що я його буду продавати. Вони без проблем, через 5 хвилин, ось у нас отой касир чи той банкір має нотаріальну ліцензію, через 5 хвилин, посадьте, будь ласка, через 5 хвилин, підійдете туди і вам зроблять. Все. Отак от. Ліцензія нотаріуса коштує в Україні $100,000 пожиттєво. Ну, такі інвестиції люди роблять, бо можна накольдувати, я так розумію. Зрозуміло? Ось як держава і люди відносяться до цього. Бо це послуга, яка є необхідною дуже часто, і вона повинна бути дешевою.
Будь-яка організація будується за декілька місяців. Олександр Шастун нас вчить, як правильно будувати організацію. Але для цього організатору потрібно перебувати в Україні. Я зрозумів. Тобто Володимир Ілліч Ленін, коли розбудовував партію більшовиків, він перебував прямо там, де все це розбудовувалось. Ні, він насидів в Лондоні роками, в Швейцарії, да? Ще десь, да? В шалаші в Фінляндії. Він був саме там, де його могли заарештувати, да? І десь там знищити. Добре. Угу. Пане Олександре, вам же ніхто не забороняє розбудовувати організацію, бо ви знаєте краще за мене, за інших, як її розбудовувати. Беріть, розбудовуйте. Пан Олександр Шастун каже, що за анексію Криму знали ще за 20 років. Знали, а чого ж ви нічого не зробили? Давайте навіть не будемо це продовжувати. Це нонсенс, я це читати навіть не можу. Ви все знаєте, ви все розумієте. Ви що, як собачки? Знаєте, як собачка, вона розмовляти не може, все розуміє чи що? Підсумок. Підсумок цього етеру в одному. Усі ці так звані політики, ще в 15-му році я сказав, нікого. Всі кажуть, кому вірити, за кого голосувати. Ви зараз бігаєте, купа людей бігають, надо за того. От Смішко там знає систему, тому він може і зруйнувати. Ну, слухайте, Порошенко прекрасно знає систему, він її зруйнував. Чи що? Це не логіка, це псевдологіка. Я чітко сказав, ще в 15-му році, я повторюю це щороку і повторюю знову, жодного, хто отримав освіту свою, не диплом, ви не розумієте, що таке освіта. Освіта – це те, що в людині в голові сидить, а не диплом. Диплом – це бумажка, корочка. Кожен, хто виховання та освіту отримав в цьому корупційному, брехливому, ганебному середовищі повинна бути закрита дорога політику. Все, крапка. Ніхто з них не гідний. Гуртуємося. Зупиняємося одне одного принижувати. Перестаємо займатися цією маячнею, якоюсь конкретною боротьбою за що? За посади. Я повторюю, у нас посади йдуть не з почестями, у нас посади йдуть не з преміями, якимись бенефітами, не з орденами і медалями, навіть не з красивою уніформою. У нас посади йдуть насамперед з відповідальністю. Ти хочеш отримати посаду, тобі ніхто не забороняє найвищі посади отримати. Ну з тебе спросять. І багато людей це починає розуміти. І багато людей вже побачили, як люди потрапляють на високі посади, але довго там не затримуються. Тому що там треба більше робити. Ключове слово. Більша посада, більше роботи, більше самовіддачі. Ви готові на це? Спонсорів немає. Все за наш власний кошт. Тому 10 разів треба подумати. Тому так буде розбудована і Україна, що ти політиком стаєш не просто так. Не на те, щоб ти прийшов і наколюдував. А ти повинен пахати і пахати. Конгресмен американський, 60 годин робочий тиждень, я сам був в шоці. Нормальний робочий тиждень, 8 годин на день, це 40 годин. 60 годин працюють трак-драйвери, це дуже багато. І конгресмени, бо вони повинні встигнути і в Вашингтоні відпрацювати і прилетіти в четвер додому і ще там з усіма зустрічатися. А багато можуть взагалі на суботу, в неділю зустрітися тільки. Зрозуміло? Немає лідерів, немає лідерів. Лідери є серед нас. Лідерів треба створювати, я сказав, середовище, дивитися, як люди себе поводять. Чи вони розмінюються на чутки, плітки, на дрібнички, чи вони залишаються сфокусовані на головній справі. І все. І все буде добре. А тих, хто дуже любить гроші, повірте, які посади вони в нашій організації не займали, повторюю, нас все видно. І я, і інші про все знають.
які б високі посади людина не займала, яким би полум'яним революціонером вона не була. Ну якщо вона дуже небайдужа до грошей, це все помітно або стане помітно, і все це буде, все вийде на чисту воду, як то кажуть. Тому не треба перейматися, треба зосередитися на роботі конкретній, на своїй конкретній ділянці. І просто себе питати, чи все я зробив, чи зробила сьогодні для розбудови організації. Чому? Тому що такий алгоритм. Тому що ми прийшли до висновку колективно, всі разом, да? Ну добре, з моєю там подачею, да? З моїми там підсрачниками час від часу, да? Ми прийшли до висновку, що якщо ми не розбудуємо національного масштабу організацію, нічого зробити буде не можна. Купка героїв Майдану або Крут вийде, покладе своє життя, і знову ці жертви будуть даремними. А ставити свічечки, співати пісні там, і казати, що не вмирають, це, я вважаю, недостатньо для вшанування пам'яті цих людей. Щоб вшанувати пам'ять героїв України, які віддали своє життя, все, що в них було, треба поміняти цю країну і зробити так, щоб стало таке життя, про яке вони мріяли, що вони залишать після своєї смерті тим, кого не вб'ють. Ось в чому справжнє шанування, а не в свічечках, давайте згадаємо, давайте скажемо. Ви, якщо помітили, я на річницю Майдану цього разу взагалі слово не сказав. Слово не сказав. Тому що я відчуваю ганьбу. Тому що мені соромно. Мені соромно. Незважаючи на все, що всі свої зусилля, я не вшанував пам'ять цих людей ще. Жодного вбивці на гілляці ще не підвішено. Крапка. Все. Нема про що говорити. Свічки ці, розмови, ой, ми їх шануємо, ой, ми їх пам'ятаємо. Це все до сраки. Це не шанування. Це імітація. Перестаньте жити в ілюзорному світі. Перестаньте вигадувати, що начебто ви живете повноцінним життям. Ви їм не живете. Коли буде повішено першого Беркута, вбивця Майдану, коли я побачу, що в нього затрусилися ножки, він встявся і перестав дихати, от тоді я скажу, о, першого загибло Сергія Нігояна вшановано. Хто там був наступний? Зрозуміло? Мене такі цінності в мене заклало повноцінне суспільство, а не суспільство полуфабрикатів, які починають розказувати, ой, а що ж ви про здобутки Порошенка не розмовляєте? А нема там про що розмовляти. Нема про що розмовляти. Дякую за увагу.